Він мріє пройтися Донецьком мирним маршем у руках з квітами, а не з автоматом, і поїхати відпочивати в український Крим. Ігор Олійник – доброволець, який з першого дня російсько-української війни боронив нашу державу. Ми вже там в 21-му році, коли ми будемо там святкувати, то ми вже би десь маршом пройшлися по Донецьку такими з квітами, так, не з автоматами, да, вже з квітами пройшлися. По Луганську. Поїхали влітку відпочивати сім'єю вже в Крим. Український Крим. Ігор був активним учасником Майдану, а коли мова зайшла про поїздку на Схід, час на роздуми зайняв лічені хвилини. Молодий хлопець, військовим досвідом якого були лише патріотично-військові навчання, вирушив на справжню війну. Відчуття Майдану, дух от незавершеності, так, от назвався там овочем лісборщ. Розумію, що революція плавно перейшла в війну, не по нашій вині. Її треба закінчувати. Її або закінчить Росія, або закінчимо ми. Добровольчий батальйон «Січ» вирушив до Слов'янська. Але там на добровольців поклали функції швидше патрульних. Гарячі та спраглі до бою хлопці не захотіли відсиджуватись в тилу і вирушили у Піски. Там вони отримали перший бій та перші втрати. Поїхали в Піски. Там у нас одразу ж перший 300-й. Прилетіла 70-та міна, йому попало в плече, дуже багато крові. Страшно, просто страшно. Та, як зізнається Ігор, обстріли і міни – це не найстрашніше на війні. Чоловік каже, боявся, аби через поранення не стати немічним і того, що не встиг створити сім'ю. Для мене було два фактори. Перше, що коли я загину, рід мій як би все закінчився. Нема сім'ї. Це для мене було страшне. Що було мені саме таке з неприємних – це отримати якесь увіччя, так? Без руки, без ноги. Не так же смерть, як каліцтво було. На щастя, жоден зі страхів Ігоря не справдився. Він цілий та неушкоджений повернувся з війни і створив родину. Сьогодні він радник міського голови. Та зізнається, війна його не відпускає. Коли повернувся до Хмельницького, довго дивувався, чому тут люди живуть так, як і раніше. Здавалося, всі забули, що в країні війна. Та з часом Ігор зрозумів, що мирне життя у його рідному місті – це і є те, за що він воював. Така злість, нерозуміння, що люди не розуміють, що війна. Але це з часом дійшло до мене. Типу, друже, а чого ти воюєш, да? А не заради того, щоб тут, а власне, було мир, спокій, щоб тут посміхалися люди, так? Щоб тут війни не було. Ігор переконаний, українці отримують перемогу, вірить у наших людей та силу українського духу. Чоловік стверджує, війну можна завершити за тиждень. Для цього є усе – техніка, знання, тактика та бажання бійців. Не вистачає тільки політичної волі. Перспектива в нас є завершити війну впродовж тижня. Так, як це зробив Ердоган з турецькими військами в Сирії. У нас є байрактари, у нас є необхідні засоби і сили ураження, знищення противника. У нас є люди, які готові віддати життя. Є в нас люди, які готові забрати життя в Сєпара. Немає політичної волі в нас. Ігор Олійник, як і його побратими-добровольці, не втрачають надію на повернення наших територій та встановлення миру. Усі вони готові повернутися на фронт та докласти усіх зусиль заради однієї мети – перемоги. Вікторія Земба, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.